Працівники ювенальної превенції активно працюють у навчальних закладах області. У нас з адміністрацією школи номер 13 міста Чернігова виникла ідея провести з учнями старших класів, зокрема 9-х, такі собі змагання під назвою «Веселі старти». І для того, щоб показати колективні змагання, підтримати один одного, робота в команді, знову ж таки, бажання до перемоги.